отак от, утаптувати, щоб була ямочка, поняла, щоб коли пили, водичка тут оставалась, поняла? Любомир разом з донечкою Поліною саджають маленький кущик на подвір'ї однієї з вінницьких шкіл. Вони переселенці з Харківщини, тож вирішили власноруч прикрасити місто, яке стало тимчасовою домівкою. Я сам по професії в лісовому господарстві працював. То для мене це не перше дерево. Сьогодні тут переселенці висаджують 125 кущів вігели, форзиці та жасмину. Мені подобається сажати дерев'я. Організатори акції сподіваються, що ці кущі стануть символом вдячності українців тим, хто допомагає нам у боротьбі з рашизмом. Ми дякуємо в першу чергу тим країнам і містам, які підтримали Україну в дуже скрутну хвилину. З перших днів вони почали надавати нам гуманітарну допомогу, допомагати як переселенців, так і пораненим. Це така спільна акція Подільської громади, Декопланту та Вінницької міської ради. За усім уважно слідкує та допомагає координатор Подільської громади. Він – переселенець з Маріуполя. Я дуже приємно вражений, що мені довелося у Вінниці теж тим займатися, я цим неймовірно задоволений. Це буде, ну, неймовірно буде красота, коли побачать через рік або два, це буде просто неймовірно. Всього у нашій громаді планують висадити близько 9 тисяч кущів у дворах навчальних закладів. І вже наступного року ці декоративні кущі зацвітуть різнокольоровими квітами.